це з 10 часов ранку фонтан вам не передати. А щоб це на площі було, чи де, то вже весь город пливав би. Це ми так любимо свою Україну, це ми так бережемо свою воду, так? А він каже, вам яка різниця до вашої води, ви за неї платити не будете. Що вам до цього? А в будинку є, так, вода є в будинку. Ставити без аварійної служби. Я. Якщо би, дай Бог, не поняти, що це. Так я що це тут? Прийло в домі, все. Зробили, прокопали, а що робити? Таке вже було. Вони приїхали, кілок забили. Ми тоді з ними ругалися, в нас тут часто таке. Я їм казала, що ви кілок забиваєте дерев'яний? Ви ж бачите, що яка проблема. Вони посміялися і уїхали. І все, і от буквально пройшло пару місяців, і опять знов те саме. 10 годин ранку сталося, ми викликали, вони, аварійна служба приїхала, ну, може, в час дня приїхали, може, в два. Всі дзвонили, лично я дзвонила 3 рази. Вони не можуть сьогодні це устранити, ці проблеми. В них немає аварійності, немає аварійної служби.